У ринку у світ цифрових технологій запрошує німецький Ганновер. Там відкрилася щорічна виставка «Цебіт». 3 тисячі компаній з усього світу привезли свої новинки. Організатори очікують, за тиждень виставку відвідують понад 200 тисяч людей. Подивитися на дива техніки. У перший день відкриття приїхали канцлер Німеччини Ангела Меркель та прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе. Десятки фотокамер і журналістів, але знімають вони передусім не новенькі експонати, а поважних гостей, які завітали на виставку цифрових технологій. Канцлер Німеччини і прем'єр-міністр Японії приїхали не просто подивитися, але й випробувати деякі новинки. А заразом у цьому смарт-світі Ангела Меркель і Сіндзо Абе обговорили розвиток зв'язків між двома країнами в царині високих технологій та інновацій. 2017-й – чудовий рік партнерства з Японією, адже ця країна – одна з провідних у сфері цифрових технологій. Нині ми переживаємо часи, коли повсюди використовують оцифровування. І тут дуже цікавим є японський проєкт «Суспільство-5», який, без сумніву, надихатиме і Німеччину. Проєкт «Суспільство-5» має на меті, так би мовити, оцифрувати суспільство і зробити життя людей легшим, а роботу зорганізувати ефективніше. Іншими словами, поєднати цифровий світ з реальним. IoT, Big Data. Важливо поєднати нові технології з традиційними. Щоб знайти відповіді на соціальні, енергетичні та екологічні питання в умовах старіння суспільства і низького рівня народжуваності, Німеччина і Японія мають тісніше співпрацювати над розв'язанням цих проблем. Як це працює і на словах, і на ділі, світовим лідерам показують представники цифрових компаній. Штучний інтелект, робототехніка, самокеруючі машини, а також безпілотники – це тільки деякі стенди смарт-світу на ярмарку «Цебіт». Утриматися і не випробувати, бодай, якусь новинку – не під силу навіть світовим лідерам. Вони навіть спробували запустити дрон. Найбільша у світі виставка цифрових технологій триватиме тиждень. За цей час «Цебіт» вражатиме відвідувачів і роботизованим персоналом для готелів, який може заселяти в номери, доправляти замовлені страви і багаж, а також прибирати і доглядати за дітьми. Ганна Ільїних, новини телеканал «Інтер».